У режимі гарячої консервації на металургійному комбінаті Азовсталь зупиняють повітророзподільчу установку 60 та охолоджують печі товстолистового цеху. Коксовий цех забезпечений сировиною на тиждень. Транспортування вантажів призупинено. Така ж ситуація на комбінаті імені Ілліча. зараз на зміну виводять лише тих працівників, які потрібні для підтримання консервації. Їх доставляють заводськими автобусами. Всі інші робітники переведені на дистанційний режим.